Білка купила мобілку. Білка купила мобілку. Скаче із гілки на гілку і розпускає до ночі вигадки брехні сорочі. Щось там базікали лисиці, щось деревенить зайчисі. Потім ропусь із болота. Ну не закриєш їй рота. Навіть добралась на хаба. Вчора до дядечка краба. Вже й за морською водою. Нині немає спокою. Модну мобілочку носять. Вівці, папуги і лосі. Зебри, слони й бегемоти. Кролики, поні, єноти. Білі орли в сивих горах. Чорні кроти в темних норах. Навіть маленька колібрі. Тірлі розводить і фірлі. От би злякати ту білку, так, щоб пустила мобілку, щоб загубилась мобілка, хоч би до понеділка.